звільняються футболісти вже? Чи це на них вплинула попередня історія, скандал? Чи це принципи, які існували серед наших футболістів раніше, просто помітили довбика? Ну, на мою думку, питання мови, воно є заполітизовано, на жаль. І тому і суспільство не завжди адекватно реагує на ті чи інші прояви. І суспільству все ж таки треба зосереджуватися на дійсних перемогах там тих спортсменів. Звичайно, що всі ми знаходимося з вами на етапі націоналізації, на етапі того, що ми знаходимося на етапі самовизначення. І от наша українськість, знання мови, самовизначення себе як українців, вони ще знаходяться на такому перехідному періоді. І тому не можна жорстко засуджувати людей, які, скажімо так, можливо, ще інерцією, живуть певною інерцією, і там використовують російську мову, чи можуть там дати коментар російською мовою. Але якщо ці люди роблять певний внесок у розвиток суспільства, спорту, це треба сприймати якраз оцей внесок їхній. Звичайно, що офіційні лица, особи, офіційні делегації мають давати коментарі офіційні, звичайно, що українською мовою. Але, тим не менш, наше суспільство має бути готове бути більш толерантним і сприймати один одного такими, як ми є. В тому наша є сила. Може, хтось міг би кримсько-татарською мовою сказати якийсь коментар, розумієте? Ще важливо, що це російські ЗМІ, а ми розуміємо, що, на жаль, російські ЗМІ не ставляться до України. Не лишилось ледь жодних об'єктивних державних таких більш масштабних проєктів. Тому давати їм коментарі російською мовою тут ще й в цих умовах. Наскільки це було би? Я думаю, що це треба розбиратися, що це за ЗМІ. Тобто, якщо це спортивне ЗМІ, яке, скажімо так, висвітлює спортивні змагання, якийсь спортивний канал, тоді це інша справа. Якщо це там якийсь пропагандистський канал, тут, звичайно, що тут які можуть бути. Дивіться, ви казали, що питання мови, воно заполітизоване, так? І я тому хочу поставити запитання про обидва. По-перше, мова поза політикою чи ні? І другий, спорт поза політикою чи ні? Тобто, чи можна в цих галузях загалом піти від політики, від обирання позиції, навіть в таких ситуаціях, де до тебе російські ЗМІ звертаються, а ми з Росією воюємо, а вони беруть участь у пропаганді і викривляють все потім у своїх сюжетах і так далі. Тобто, чи можна в цих галузях залишитись поза політикою? Якщо говорити про мову, мова – це наша самоідентифікація. І вона нас ідентифікує як українців, українську націю. І тому це наша політика у світі, умовно кажучи, наше самовизначення. Тому якщо ми говоримо українською мовою і говоримо, що українська мова наша державна мова, це наше самовизначення. І тому говорити, що це не можна, це не заполітизовано, не можна. З іншого боку, Конституція України, вона говорить про те, що всі мови, які є на Україні, в Україні, вони, скажімо так, є рівним, в певному сенсі, і не підлягають дискримінації. І тому, якщо наш громадянин говорить там російською мовою, то в тому нема, в побуті тим паче, нема в тому жодних, мені здається, проблем. Але не в побуті. На роботі, в спорті, обираючи публічні коментарі, якщо ми говоримо про мову, так? Те, що в побуті, вдома, це одна річ, публічні коментарі. Мені здається, в залежності від того, як до тебе звернулося, це по-перше. В залежності від того, як тобі зручно. В залежності від того, хто і так далі. Тобто офіційні особи мають, звичайно, що ті, які наділені державною владою, державні службовці, вони мають надавати відповіді, коментарі. Просто знаєте, от в чому історія? Я чому хочу якраз запитую, чи можна тут залишитись поза політикою? Навіть якщо ти вважаєш, що даючи коментарі після матчу, ти сам обираєш, якою мовою тобі давати коментарі, і ти обираєш це на підставі власної зручності, а не політичних вподобань. Друге, якщо ти обираєш
знаєш, кого привітати, обійнятися з якою спортсменкою, так після матчу ти обираєш все за покликом душі і особистої дружби, а не через якісь політичні, не вдаваючись в політичні подробиці. Ти поза політикою, але те, що ти плануєш залишитись поза політикою, не значить, що ти в ній поза нею залишаєшся. Так, звичайно, тебе затягнуть в політику. Твій коментар, ні, я навіть не про наших ображених там користувачів соцмереж і так далі. Я маю на увазі, що, наприклад, російські ЗМІ, знову ж таки, вони твій коментар якось подадуть десь в мовних теж на якихось ток-шоу, потім використають, обговорять, що от бачите, все ж таки говорять російською мовно там. А потім цю ж обійми з російською спортсменкою, так вони потім використають це у політиці. Тому навіть якщо ти вважаєш, що ти поза політикою, в цих певних галузях, якщо є війна, якщо є пропагандисти, якщо є певне розділення в суспільстві по цьому, ти не зможеш залишитися поза політикою. Ну, тому я ж вам кажу, що приймаючи політика рішення, тебе затягне. Потрібно питання, це враховувати. Питання в чому полягає? Дивіться, ну, якщо ми говоримо про Олімпійські ігри, то фактично вони були створені якраз для того, щоб під час цих Олімпійських ігор припинялися війни, і люди, які в них брали участь, вони не ставилися ворожне ще один для одного. Тобто тут не можна засуджувати людину. Але так, да, дійсно ви говорите про те, що якщо вони обійнялися, сфотографувалися, то це потім може пропаганда використати про те, що бачите, братні народи. От, ну, це якраз те, про що казав товариш Путін і написав на своєму президентському сайті. Тобто, але питання ще в чому полягає? Це ж наша внутрішня, скажімо так, самодисципліна, виховання. Мені, наприклад, ну, було прикро, якщо б у нас відновили якийсь інститут політруків, які б інструктували спортсменів, як їм себе поводити, що їм робити під час Олімпійських ігор. Мені здається, це якраз... Ми, розумієте, ми зараз хочемо декомунізуватися, але чомусь діємо тими самими засобами. Ми з такою ярістю, якоюсь завзяттям засуджуємо всіх, там пишемо якісь телеги, листи і так далі. От, хочемо ввести якихось контролерів, які б контролювали дотримання певних порядків. От. Замість того, щоб дати людям більше можливості, ну, самим визначатися. От. І дотримуватися закону. Питання в чому? Що якщо це не заборонено законом, то людина це може зробити. От. Інше питання, що є функціонери Міністерства молоді, спорту, які відповідали за те, щоб... І там їх поїхало досить багато. Я нам дивився, там делегація якась просто божевільна кількість цих чиновників. Це інша тема. От. І що вони... Я не говорю про якихось, умовно кажучи, агентів СБУ, які б інструктували і були присутніми і так далі, як раніше КДБ їздило в складі кожної там спортивної делегації. От. А про те, щоб ці функціонери, того, що вони поїхали, і знаючи, що українське суспільство по-різному сприймає ці обійми, умовно кажучи, чи по-різному сприймає ці коментарі, проводили якісь, ну, інструктажі, ну, ще в Україні, я, розумієте? Я якраз, знаєте, до того насправді ввела свої запитання, що навіть якщо ти вважаєш, що ти поза політикою, ти так чи інакше в ній опиняєшся, коли вона існує, так, існує війна, існують отакі важливі питання, які, щодо яких треба визначатися в суспільстві. Так от, кожен спортсмен або просто громадянин, ну, мав би про це знати. Там вже питання, як він себе поводитиме, він обирає сам. Але загалом просто, аби рівень суспільства був на тому, коли вони розуміють, що я, навіть якщо я поза політикою, я все одно беру в нючість все. Більшість галузей життя, розумієте, вони я так думаю, чи інакше тут мають. І треба самому приймати рішення, як ти визначаєшся в цьому. Я думаю, що більшість все ж таки не загострює ці питання і не розглядає їх під таким гострим кутом зору. Є пасіонарна меншість, яка намагається нам нав'язати певний порядок денний. Це завжди так буває. І ось вона піднімає, ну, будь-який хайп по будь-якому питанню і так далі. От. І насправді дивитися лише на реакцію соцмереж, це ж зовсім, ну, не зовсім адекватно. От. Хоча треба розуміти, що будь-які дії людей, які представляють Україну, вони, звісно, можуть бути трактовані не лише в Україні, а й поза її межами. І тому, звичайно, що якщо там, ми говоримо про те, що якщо вони обіймалися, то це може бути використано пропагандою. Звичайно, що це може бути негативно вплинути. Але результат її, не говорю про те, що, ну, розумієте,
Країна мала, що дала людині для того, щоб вона досягла цього фізичного, ну, результату. От, запишіться на будь-які спортивні секції, вони коштують грошей. Тут питання не про виправдання або засудження, насправді. Я чому? Ну, тут моя думка і запитання, можливо, тобто, чи згодні ви знаєте, чи як, вона йде до того, що кожна людина має сама це розуміти, усвідомлювати, що я, приймаючи певні рішення, можуть бути наслідки, тому що існує війна, існують ось такі от речі, існують всі ці аспекти. Нехай вона може прийняти рішення обійматися, тому що для неї важливо, це її подруга, так, вона радіє її перемозі, але в цей момент людина має розуміти, що, ну, за про що я потім... Звичайно. Так, несу відповідальність, я кажу, що це була моя позиція, я буду не виправдовуватися, наприклад, не казати, що, а я поза політикою, а що взагалі, а в нас там війна. Тобто, ну, не треба політруків, які роз'яснюють. Ну, потрібна питання свідомість сама всередині. І я приймаю рішення, розуміючи, що буде. Ви можете не займатися політикою. Ну, політика буде завжди займатися вами. От в чому питання полягає. Ви можете, ну, як це як закони фізики, вони існують незалежно від наших знань про них. От, як закон всесвітнього тяжіння. Тут ми можемо його не знати, але все рівно можемо впасти. От, так і тут. Ми можемо це не знати чи це ігнорувати. Але як в суспільстві є така дискусія, то вона може повторюватися. Про політруків, давайте до